Я як один із активістів, тоді перебуваючи в місті Южноукраїнську, активіст із Зеленого світу, там Товариство української мови імені Тараса Шевченка, ну і Народну руку. Ясно, що ми намагалися донести до українців, до мешканців нашого краю оці визначні події в історії України, щоб провести ідентифікацію українців, щоб вони розуміли, що в них є своя історія, але не тільки та історія, яку от нав'язувала імперська радянська історіографія. На зібраннях ми намагалися донести правдиву історію України, яка з'явилася тоді в широких публікаціях, хто нею цікавився, це і Грушевський був виданий, і Виниченко виданий, і той самий Аркаст. Це якраз видання, які були видані напередодні 90-х років. «Ланцюг Луки» – це став епогеєм визнання українцями своєї ідентичності, пізнання своєї нової історії, бо до того нав'язувалася зовсім історія об'єднання України і в єдину соборну державу. Ми зовсім іншу дату святкували, і ви це знаєте, а в минулому році ми відзначили 100-річчя соборності українських земель, коли об'єдналася в скрутних там історичних реаліях, об'єдналася Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка.